У літній сезон сонячні опіки – звична проблема. Півгодини на пекучому сонці достатньо, щоб шкіра почервоніла, а у гіршому випадку вкрилася пухарцями та почала сильно пекти. Більшість людей обирають бабусині методи на альтернативу медикаментозному лікуванню, найпопулярніші з яких – кефір і сметана. І після отримання сонячних опіків одразу тягнуться до холодильника з цими продуктами. Проте цей спосіб порятунку не такий безпечний, як може здаватися. Будь-який засіб з жирами, кисломолочні продукти, рослинна олія, вазелін, гліцерин створюють на місці опіків плівку. Вона ускладнює циркуляцію повітря і заважає шкірі виводити тепло. Короткочасний ефект від холодного кефіру з'являється, але потім піднімається температура тіла і стає гірше. А бактерії, які входять до складу таких продуктів, можуть ще й спровокувати інфекцію. Мазати сметаною або кефіром не можна. Ну, раніше нас бабусі мастили сметаною і кефіром. А скоріш за все тому, що ці продукти раніше зберігалися у холодних приміщеннях, тобто в погрібах або чомусь у холодному, тому що воно не може бути в теплому місці. І в зв'язку з цим воно лише має перший етап надання допомоги – це є охолодження. Надалі робиться плівка, не йде, ви не можете зволожувати тканину, не йде газообмін, не йде теплообмін і лише робите шкоду. А по-друге, якщо, наприклад, є вже друга стадія опіку, тобто є міхурі, ви можете занести додаткову інфекцію. Окрім сметани та кефіру, дерматолог також не радить використовувати наступні методи лікування. В першу чергу це не можна використовувати миючі засоби, тобто мило або лужні засоби. Ні в якому разі не можна протирати кубиками льоду, тому що йде повторна травматизація шкіри. Ні в якому разі не можна, наприклад, якщо вже лопнув міхур, обробляти антибактеріальними розчинами, які містять спирт. Це може бути лише або хлоргексидин, або міромістин розчин. Також медики не рекомендують зволожувати опік такими засобами. До того ж, намагайтеся не вживати кофеїн та алкоголь під час загоєння. А в перші дні після опіків потрібно пити більше звичайної води – до 3 літрів на добу – звичайної чистої води. Можна ще пити молоко, в ньому міститься натрій, який затримує вихід води з організму. Також утримайтеся від продуктів з високим рівнем цукру і солі, особливо консервації. Не варто налягати на випічку і різні снеки. Додайте в раціон огірки, гранати та помідори. В якому разі не можна змащувати ділянки ураження маслами соняшниковою, кокосовою або ж якимись живильними кремами, які роблять плівку. Ні в якому разі не можна вживати алкогольні напої або ж кофеїн. І, звичайно ж таки, не можна потім виходити на прямі сонячні промені. Замість цих бабусиних методів пані Світлана рекомендує наступні методи при заспокоєнні шкіри від опіків на першому ступені. Це має бути охолодження. Це охолодження або ви робите компреси, або прохолодний душ, ледяний, або прохолодна ванна. Якщо це опік першого ступеня, надалі ми боремося із зволоженням шкіри. На даний час на ринку є багато засобів, до складу яких входять алої або вітамін Е. Якщо додатково там входить камфора або входить ментол, вони ще будуть мати і охолоджуючу дію. При другому ступені сонячних опіків правила лікування трохи відрізнятимуться. Пані Світлана пояснила цю різницю. Якщо це вже опік другого ступеня, то тут вже потрібно додавати декспантенол, засоби, які містять в собі декспантенол, який має хорошу регенеруючу дію, який має протизапальну дію. Обов'язково потрібно нестероїдні протизапальні засоби. І якщо вже це опік другого ступеня, потрібно обов'язково звернутися до лікаря, щоб оглянув площу ураження і назначив лікування, тому що опік може супроводжуватися і тепловим ударом. На жаль, багато мукачівців використовують сметану та кефір у боротьбі з цією проблемою або інші народні методи. У мене їх нема, та загоряємо, а кіть мало згоріли, та сметану все намастили, та й добре. Природні старі огірком. Обичним огірком натираю на тюрочки
і так спасаюся. Деякі ж взагалі не вважають сонячні опіки серйозною проблемою та обирають нічого не робити, даючи їм загоїтися самостійно. В основному то перечекати, перетерпіти, само пройде. Не якась така страшна тема. Зовсім невеликий відсоток містян використовують лікарські засоби, рекомендовані дерматологами замість народної медицини та ігнорування проблеми. Ну, я взагалі намагаюся не отримувати сонячні опіки. Коли отримую, то використовую пантенолом змащую опіки. Улюблені народні методи лікування опіків мукачівців не проходять перевірку дерматологів. Лікарі рекомендують забути про кефір, сметану, жирні креми та лід, а замість них використовувати засоби з пантенолом, багато пити та охолоджувати шкіру, щоб не погіршити стан опіку та швидше знову стати здоровими.